Відповідати, яка оперативна ситуація наразі в місті Херсон і на яку околицях, як пройшла ніч та як почався ранок для Херсонської області? Ніч пройшла досить гучно. Місцеві мешканці відмічають неодноразові удари по окупантам в самому місті, перед місті Херсона. Думаю, більш детальна інформація буде від наших збройних сил, від Генерального штабу безпосередньо. І що стосується самих окупантів і їхньої поведінки, вони продовжують мародерство в місті, вивозять награбоване на лівий берег, і продовжують вскривати, заходити в приміщення як приватні, комунальні, державні для того, щоб вивозити майно. Вчора повідомлялося про чергове мародерство одного із музеїв в місті Херсоні. Ми також хотіли б вас запитати про переміщення техніки і особового складу, тому що різна інформація була в попередні тижні. З одного боку, нібито як з Херсона вивозили передові якісь там війська, скажімо так, керівний склад виїжджав. З іншого боку, ми бачили і чули інформацію про те, що ось ці частково мобілізовані з Російської Федерації нібито як перекидалися на правобережжя Херсонської області. Наскільки ця інформація зараз підтверджується, чи можна сказати, чи відбувається дійсно ось така ротація, принаймні особового складу, без техніки? Ну, перше, що варто відмітити, це лівобережжя і сюди ближче до русла річки Дніпро. Фактично, кожен населений пункт там по всій Херсонщині наповнений сьогодні свіжими цими чмобіками, і виселяють місцевих мешканців, заселяють туди свіже окупаційне м'ясо, яке приїхало на нашу землю. Що стосується правобережжя, інформація досить противоречива, з різних джерел надходить. Десь є інформація, що з якогось населеного пункту там відходять і передислокуються. Інші джерела повідомляють про те, що заїжджають мобілізовані теж на деякі села правого берега. Тому будемо чекати подальшого там і перебігу події безпосередньо руху наших військ і офіційної інформації від Генерального штабу України. Пане Романе, також було повідомлено, що колаборанти в Херсоні оголосили, що розширюють ось цю зону евакуації на 15 кілометрів від Дніпра. Що станом на сьогодні відомо і як вони ці дані заяви виправдовують, що вони говорять самому місцевому населенню? Перше завдання цих заяв колаборантів і окупантів – це посіяти паніку серед населення. Друге – це налаштувати місцеве населення проти Збройних сил України. І третє – створити для себе певний живий щит уже на дальніх, скажімо так, тилових зараз своїх укріпленнях, які будуть, мабуть, передовими, коли наші збройні сили будуть звільняти Крим. Тому якби ця робота якраз в цьому напрямку продовжується, і вони продовжують налаштовувати місцеве населення як безпосередньо до депортації, так і до того, щоб вони, скажімо так, не чекали наших збройних сил. І також чергова, навіть не чергова, а та ж сама платівка, так, включається в гауляйтерів колаборантів. Вони знову ж таки починають свою стару пісню про нібито як Збройні сили України хочуть підірвати дамбу, хочуть затопити ледь не половину Херсонської області. І ось ця їхня риторика, зокрема, прозвучала з уст гауляйтера Сальдо. На вашу думку, чому саме напередодні гауляйтер Сальдо знову почав цю свою платівку вмикати? І чому саме зараз, як реагує населення місцеве на такі заклики? Адже зрозуміло, що адекватні люди, яких багато дуже залишилося на території Херсонщини, вони, очевидно, розуміють, що це все-таки психологічний тиск на них і ніякої дамби Збройні сили України підривати не збираються.
Ну, вся справа в тому, що ці їхні інформаційні, перш за все, рухи, вони направлені на те, якщо дійсно окупанти планують, да, чи вони змушені будуть відступити з правобережжя Херсонщини, їм потрібно якось заповнити інформаційний простір різного роду інформації. Бажано, щоб вона була достатньо така не противоречива, неадекватна і ну, достатньо зривна, да, як вони безпосередньо це і доносять. Це стосується і підриву дамби, і грязних бомб, і обстрілу збройних сил населених пунктів. Тобто, от якраз таку інформацію, причому з певною періодичністю, і прослідковується системність, як вони її закидують. Це можна прослідкувати по певних там і блогерах, і так званих ломах безпосередньо в Російській Федерації. Тобто це інформаційний такий системний вкид, скоріше направлений на внутрішнього споживача. Друге, щодо реакції місцевих мешканців, ну ми повинні розуміти, наскільки важко знаходитись зараз в окупації, тим більше не маючи нормального взаємозв'язку. Зв'язку з навколишнім світом, ні мобільного, ні інтернету, ні телебачення, тим більше адекватного українського телебачення. Тому вся, ну, вся інформація, яка надходить, вона переварюється, вона в якійсь мірі приймається і вона підштовхує до переживань населення, тому що ходити під дулами автомату більше ніж півроку, ну це дуже серйозний стрес, і кожен будь-який такий вкид, він реально впливає на людей, і ну ми повинні як можемо їх там підтримати і ну надавати їм адекватну інформацію з підконтрольної території, щоб вони могли ну відповідно реагувати і використовувати в своїй життєдіяльності. Пане Романе, ми впевнені в тому, що ми даємо ту інформацію, яка є корисною безпосередньо для тих мешканців, які перебувають під окупацією. Ще до вас на завершення запитання, яка гуманітарна ситуація в місті і в області, тому що було повідомлення про те, що в тимчасово окупованому Херсоні нібито торгують продуктами із Ірану. Ну, чесно кажучи, я про продукти з Ірану ще не чув. От хіба що можливо за частинами від дронів іранських, то може це цілком бути. Що стосується гуманітарної ситуації, вона складна. Знову ж таки, окупанти, я так розумію, що вони хочуть зробити певну гуманітарну кризу як в продуктах харчування, так і лікарських засобів і в сфері медицини, і надання послуг життєво важливої інфраструктури. От і вони все роблять для того, щоб максимально складно було вижити безпосередньо в місті. Тобто ми сьогодні повинні констатувати про депортацію і про геноцид українців на території Херсонської області.